хоча б у студії, бідний, грошей взагалі нема. І це було День Святого Валентина, я думаю, ну, коли як не літом розказати про зиму, правильно? І ми йдемо з дівчиною в кафе, ми тільки заходимо в кафе, в мене, ну, гроші мали, і офіцер на нас дивиться і видає фразу. Мінімальне замовлення з особи 150 гривень. Я дуже сексу хочу. І я кажу, це не проблема. Разом то 300 виходить, якщо здавати. Але знаю, а в душі це піздець, яка проблема. Бо в мене всього 100 гривень в кишені. Але я не можу сказати ні, тому що як би це виявляло? Мінімальне замовлення 150 гривень з особи. Я такий, чуєш, Віка, йдемо звідси, тут нам хамлять, а? Тому я кажу, та. Або ще, що я мав сказати? А якщо ми двоє на один стілець сядемо, нормально буде? Ну і ми сідаємо, в мене грошей нема, ми замовляємо в притул, і ми знаєте, це десерт на двох. Вона думає, романтики, думаю, вписалися, та рівно 300. І я дзвоню до друзів, думаю, може хтось в центрі. І друзі кажуть, та, ми в центрі. Я кажу, о, принесете мені гроші. І я кажу, я йду в туалет, дзвоню до них ще раз, де ви є, вертаюся, а вона мені каже, в мене для тебе є подарунок. І я такий, хоч би гроші, будь ласка, хоч би гроші, будь ласочка. І вона дарує мені чашку, близнюки. А я рак, розумієте, піздець, вообще не то. Вообще не то. Дзвонять друзі, я кажу, я знайду в туалет, друзі кажуть, ми прийшли, я виходжу до друзів, до своїх рятівників, зараз вони дадуть гроші, і я не спозорюсь. Я виходжу, і два діпа стоять до мене, ха-ха-ха! Ти що, на побачення без грошей прийшов? Ти вон! Я кажу, дуже смішно, тихіше, вона нас там чує, давайте гроші йдіть. І вони такі, нас немає грошей? А чого ви прийшли? А чисто на тебе ти біло подивити? А що ти далі будеш робити? І я такий думаю, боже, який це удар в спину. Але потім я згадую, це мої кінти. Ну це мої кінти, в них не може бути грошей. Ну, це мої кінти. Ми всі однакові. Ну і все, я вертаюся до неї, думаю, блін, як би так круто щось сказати? Я думаю, а проканає, якщо я скажу, чуєш, киця, розрахуйся? Я просто долари міняти не хочу. А потім думаю, ми заходили в заклад з Бермікс, вона не повірить. Так. Ну і коротше, все, я збираюся з думками, кажу, чуєш, маленька, мені там трошки не вистачає, можеш докинути? І вона така, та це не проблема, скільки? 200. Я по цій паузі розумію, що це проблема. Але вона розраховується, на чай ми не залишаємо. Виходимо з кафе, йдемо, я її провожаю додому, йдемо на зупинку. Чому? Бо мені дуже соромно, мені реально дуже соромно. І ми стоїмо на зупинці, і приїжджає маршрутка, перша моя. І я такий, чуєш? А можеш мені дати гроші на маршрутку? Я просто вже всі в кафе потратила. Вона мені дає тих 5 гривень, бо то давно було. І я сідаю в маршрутку, я навіть на неї не дивлюсь, я їду, і ми розійшлися, зразу вже розійшлися. Бо я не можу на неї дивитися, я не можу дивитися їй в очі, мені капець як соромно. А по-друге, я їй бав тих 200 гривень давати, то реально, ну, серйозні гроші. То серйозні гроші, тоді долар, знаєте, який був? Ні, я їх колись поверну. Просто ще не час, ще не час.